Добрий день. Сьогодні хочу розказати про таку штуку, як буває іноді. Перестають приходити повідомлення від певних додатків. І ви починаєте думати, що трапилось. Ось. Звичайно, може бути ситуація, коли ви просто взагалі не приходили повідомлення. А бувають ситуації, коли приходили, а потім перестали приходити. Що може трапитись? Ви можете випадково, коли приходить це повідомлення на годиннику, нажати кнопочку «Ігнорувати». Коли читаєте там чи рукою десь і вибрати, ну, знаєте, всі бачили, коли приходить повідомлення, нажимаєш на вибір цього повідомлення, і там буває вибір, так, з'являється кнопочки «Ігнорувати». Що в цьому випадку треба робити? Заходимо ми безпосередньо в налаштування. І далі дивимося сповіщення. І тут є спливні сповіщення. По-перше, ну, також дивіться, подивіться, щоб вони всі включені були. Ну, чи відключіть ті, що не треба. Але не про це зараз питання. Повідомлення електронною поштою також. Тут дивіться, що ви тут хочете, щоб було включено. Але саме головне сповіщення програм. І в даному випадку ви бачите, до яких програм відбувається у вас сповіщення. Ну, взагалі-то включити можна всі програми, і тоді буде до всіх програм, які стоять і будуть приходити, надходити сповіщення. От. А може, якщо хочете, просто прокрутіть і подивіться, від яких програм перестало приходити сповіщення. І відповідно, скоріше за все, ви дійсно відключили. От у мене перестало приходити від Телеграма. Я, ну, скажімо так, хотів би, щоб приходило. І відповідно прийшлось прокрутити практично до самого низу. І тільки лише після того, як я прокрутив, я побачив, що дійсно від Телеграму я відключив сповіщення. Ну, відключати сповіщення можна по-різному. Відключати можна безпосередньо в цьому додатку, якщо вам не треба там, ну, від тих певних програм, які ви не хочете, вам не потрібно, то ви відповідно прокручуєте і відключаєте від того всього, що не хотіли, щоб вам воно дринкало і приносило сповіщення. Таким чином, відповідно, можете налаштувати свій годинник. Ну, і крім цього, обов'язково заходьте в дозволи для телефону. І дивіться, щоб отут все було ввімкнено. Тому що буває іноді просто сам телефон не дає ці дозволи. Ось і відповідно керування дозволами. Тут уже налаштуйте, що ви хочете, і надайте всі дозволи. Надано дозволів. І тут подивіться, щоб всі дозволи були надані. Тому що також буває так, що йде певне обмеження, і тому, відповідно, ви не можете цього бачити. І обов'язково от в цій опції не в якому випадку не використовуйте економію розряду, а включіть функцію жодних обмежень. Тому що економія розряду засипає, повідомлення сипляться, додаток засипає. З пам'яті вигружається. Повідомлення йдуть. Потім, може, якщо ви відкрили коннект, він знов-таки трошки пофункціонує і знов засипає. Тому обов'язково, якщо вам треба повноцінний контакт годинника з телефоном, цю опцію включайте. Ну, трошки, звичайно, швидше буде батарею телефона використовувати. Але тому є плата за зручність використовування фонового, використовування годинника і розуміння того, що вам відповідно приходить, і які додатки для вас, ну, тобто які повідомлення для вас важливі, щоб ви не пропустили. Всього доброго, до побачення, підписуйтесь на канал.